Всім привіт, презентую вам лотна поставка товару, рукавиці жіночі. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Матеріал 100% поліестер, утеплені. З розміром SM буде 15 пар. З розміром LXL буде теж 15 пар. Та з розміром One Size буде 7 пар. Всього в лоті 37 пар. Вартість лоту 5180 гривень. Собівартість однієї пари 140 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Ставте вподобайки. Слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!